Бажаю міцного здоров'я. Хочу прояснити ситуацію щодо дефіциту пального в області. Наша держава героїчно дає відсіч повномасштабному вторгненню. Триває жорстока війна. Тому не може не бути проблем з постачанням. Особливо це стосується пального. Росія намагається знищити Україну і руйнує нашу інфраструктуру. Саме окупанти є причиною проблем, які виникають у українців, в тому числі з пальним. Росія цілеспрямовано атакує нафтобази по всій Україні. І саме на Полтавщині був фактично знищений Кременчуцький нафтопереробний завод – найпотужніше внутрішнє джерело пального. Додаткові труднощі виникають через те, що Росія блокує наші морські порти. Але проблема вирішується, дефіцит тимчасовий, протягом 1-2 тижнів постачання пального стабілізується. Зараз держава перебудовує логістику для завезення пального з Євросоюзу, який фактично став єдиним постачальником пального в Україні. На це все потрібен час, зокрема для того, щоб знайти баланс між інтересами трейдерів, рівнем ціни на пальне та інтересами споживачів. В умовах війни, коли всі ресурси йдуть на оборону, держава не може дотувати знижену ціну на пальне. Головне завдання держави – це забезпечити пальним армію, рятувальників, медиків, поліцію та всі інші служби, які забезпечують функціонування критичної інфраструктури та рятують людей. Також в пріоритеті будуть важливі галузі економіки, наприклад, аграрний сектор. Війна, яку проти нас розв'язала Росія, важке випробування для всіх українців. Тому впевнений, зростання цін на пальне – це ще один удар агресора по всім нам. Прошу наших громадян відповідально ставитись до використання пального. За можливістю віддавайте перевагу громадському транспорту. Разом ми переможемо. Слава Україні!